Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Нещодавно, а точніше 7 липня, минуло 230 років від дня народження ученого ботаніка, директора Кременецького ботанічного саду, систематика, дослідника флори Південно-Західної України, першого професора ботаніки Київського університету Віллібарда Готліба Бессера. Це ім'я сьогодні майже забуто, хоча за походженням Бессер був австрійцем, бо народився в місті Інсбурзі, де закінчив початкову освіту. Згодом навчався і закінчив Львівський університет, а після його закінчення в 1809 році одержав звання доктора медицини. Віллібарда Бессера запросили на посаду викладача ботаніки та зоології Кремянецького ліцею, який згодом став Київським університетом. До речі, 27 липня 1834 року був перший набір. Практично все життя і науково-педагогічну діяльність Бессер присвятив ліцею і ботанічному саду при ньому. Він був засновником найстаріших на території України і найвідомішого в 19 столітті в Європі Кремянецького ботанічного саду. Глибоко і систематично вивчав флору і фауну України, займався інтродукцією, такою діяльністю, що перевозив і розмножував рослини з одної місцевості в нас тут, в іншій. Встановлював широкі зв'язки з ботанічними садами світу. Так, у 1810 році в ботанічному саду при Кремянецькому ліцеї було 2406 видів рослин, а в 1823 році колекція саду вже налічувала 12 тисяч видів. Кременецький ботанічний сад був перетворений у наукову установу, широко відому в Європі та Росії в 19 столітті. Серед інтродукованих рослин використовував чимало декоративних, які з часом розповсюджувалися по всій Україні та Європі. Це наперстянка пурпурова, держи дерево, фігове дерево, ясен білоцвітний, тюльпанове дерево, гінкога дволапова. А також описав дуже цікавий вид шавлію кременецьку. Знайшов він цю рослину на околиці Кременця, на самій півночі нинішньої Тернопільщини. Чимало ботаніків вчених намагалися знайти шавлію кременецьку, але їм цього не вдавалося. І вважалося, що вона зникла. Але дослідник Завірюха все ж таки віднайшов і ще раз описав цю рідкісну рослину живокіст Бессера, який зараз називається. Але вона поширена тільки в Кременецькому районі, і не потрібно вказувати місць, бо через невігластво буде знищена. Рослина, людина, тварина – це все творіння Господнє. Пропадає щось одне і порушується гармонія. Тож бережімо рослинний і тваринний світ, вивчаймо його і примножуємо. Бессер створив при кафедрі ботаніки бібліотеку, склав гербарії, 52 тисячі аркушів, що є основою університетського гербарію і по сьогодні. Багато його праць було втрачено після закриття Кременецького ліцею в 1832 році. Ботанічний сад почав поступово занепадати. З цього часу колекції саду стали власністю Київського університету і базою створення ботанічного саду при ньому. Нинішній ботанічний сад при університеті у Києві є нащадком Кремянецької землі. На честь вченого було названо чимало рослин – аколіт, жовтозілля, арум, морківник, вівсянець, живокіст Бессера.
Пам'ятаємо і шануємо таких людей, які жили не для себе, а для нас усіх, для поколінь, примножуючи багатство і красу нашої землі. Минає 120 років від дня народження Ольги Ситник-Сліпої, педагога, перекладачки і громадської діячки. Народилася в мальовничому містечку Струсові, що на Теребовлянщині. Була віддана за січового стрільця, медика району Сліпого. Останні роки свого життя провела в селищі міського типу Мельниці-Подільській, де і похоронена. Зажурились галичанки та й на тую зміну, що відходять у сусуси та й на Україну. Оця пісня Купчинського була досить відомою і зараз також є про українських січових стрільців. А 2 серпня минає 100 років з часу створення Легіону українських січових стрільців. На другий день після початку Першої світової війни, а цього року якраз сторіччя її початку припадає на 1 серпня. Лідери багатьох партій вирішили створити українську бойову управу на чолі з Кирилом Трильовським та оголосили запис добровольців. До легіону добровільно записалися 28 тисяч чоловік, більшість яких були членами українських добровільних пожежно-спортивних та військових товариств. Перші українські січові стрільці вступили в бій із кубанськими козачими підрозділами російської армії. Серед найбільш запеклих боїв за участю УЕС – бої на Маківці в Карпатах. А 1-2 травня 1915 року і у вересні 1915 року на території нашої області між Стрипою і Серетом і на Лесоні в листопаді 15-го та влітку 16-го років. А в ці дні також народилися заслужений артист України, директор обласної філармонії Ярослав Немішка, уродженець села Соснів Теребовлянського району, Леся Романчук, письменниця, доцент медичного університету, Анатолій Крижанівський, директор Тернопільської гімназії імені Івана Франка, уродженець Підволочиського району, Михайло Зубик, представник Національної ради з телебачення і радіо в Тернопільській області, уродженець Заліщицького району. 1 серпня – День пам'яті Лесі Українки. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступна семиденка буде проходити на зростаючому місяці з 3 по 9 місячні доби. Сприятливими днями для вирішення справ вважається 3 останні дні липня і 3 серпня. Нагадую, що 27 липня о 1 годині 42 хвилини настане молодий місяць. В першу годину нового місяця добре планувати справи на наступний місяць. 26 і 27 липня вважаються аварійно і травмонебезпечні і психологічно важкі дні. В Біблії є такі слова: «Нехай же вступлять ті, хто стежить за небесами, звіздарі, віщуни, хто пророкує за молодим місяцем і врятують тебе від того, що повинно статися з тобою». 47 глава, 13 і 14 вірш Ісая. Овен. Постарайтеся нічим не зловживати, особливо пильними слід бути особам, що мають схильність до азартних ігор і алкоголю, а в декого можуть переважати лінощі. Будьте дипломатичні і стримані на початку тижня, можливі сварки. Чутливість і доброта допоможуть у вихідні розібратися у почуттях. Телець. Налагоджуйте стосунки з тими, хто може вам допомогти. Будьте толерантні з такими людьми, що не завжди люблять слухати думку інших. Інакше можливі непорозуміння. Контролюйте свої витрати, не робіть спонтанних покупок.
На роботі чекайте незапланованої поїздки або додаткових доручень. У вихідні в сім'ї можуть загостритися стосунки через вашу якусь зверхність. Близнята, у вас з'явиться відчуття самовпевненості або зверхності. Вам захочеться когось повчати, не будете прислухатися до зауважень. Партнерські стосунки, які налагодите за цей час, принесуть користь і задоволення. Можете починати новий бізнес, вирушати у поїздки. Є можливість утвердитись у комерційній діяльності. Рак. Обіцяну поїздку потрібно обов'язково здійснити. Вирішуйте службові справи, робіть нові кроки в кар'єрі. На початку тижня можете звертатися з пропозиціями чи проханнями до керівництва. Ваша наполеглива праця і докладені зусилля будуть сприйняті з розумінням. У вихідні будьте уважні за кермом. Лев. Не падайте духом, коли у вас виникне відчуття невпевненості чи розчарувань у собі. Через це можуть зіпсуватися стосунки з близькими людьми або партнерами. Цього тижня можете зустріти людину, яка внесе у ваше життя впевненість у перспективу, а у майбутньому вам пощастить завдяки цій особі. Діва. Нагадують про себе хронічні недуги, але це не надовго. Одній суперечці, що виникне не звідки, зумієте постояти за себе. Той, кому ви свого часу допомогли, тепер прийде вам на поміч або хоча б розрадить. Нових справ розпочинати не варто. Терези. Настав непоганий час для комерційних справ. Вам треба діяти активно і не звертати уваги на перешкоди. Позбудьтесь стресу чи негативної енергетики, що тривалий час заважали дихати на повні груди. Вихідні – найкращий час для зустрічей з друзями, а також поїздок за кордон. Скорпіон. Приділіть більше уваги вирішенню домашніх та сімейних проблем, бо будь-яке зволікання може обернутися для вас програшем. Кінець тижня сприятливий для з'ясування справ у державних установах. Стережіться якихось харчових отруєнь. Стрілець. Цього тижня поталанить у фінансових справах, а також зможете вдало вирішити ділові і побутові проблеми. Сприятливий час для ведення ділових перемовин, комерційних поїздок і зустрічей. Ті, хто далеко від дому, зможуть знайти вигідну роботу або отримати позитивну відповідь на питання, що хвилює вас зараз. Козоріг. Цього тижня для вас бажаний спокій. Можуть додатися в знаки, помилки чи прорахунки, допущені колись. Старайтеся не нав'язувати свої ідеї чи встановлювати правила гри, особливо в колективі. Обережно з технічними рідинами. Вихідні присвятіть духовному зростанню. Водолій. Легко будуть вирішуватися проблеми на роботі, в сім'ї чи особистого плану. Вам додадуться ще якісь додаткові різні такі справи по роботі. Зможете розв'язати досить важливу для вас життєву проблему. Риби. Не псуйте собі настрої через невдачі друзів. Нехай вони розраховують на власні сили і прихильність долі, особливо, якщо це стосується фінансово-матеріальних проблем. Якщо ви працюєте у великому колективі, то можете розраховувати на успіх. Доброзичливо поставтеся до пропозицій, яку вам зроблять у вихідні. І на сам кінець. Послухайте уривок з твору Ольги Ситник-Сліпої про велику любов до своєї землі і всього того, що нас оточує. Ці всі квітки твої, це сонячне проміння твоє і твоє голубе небо, зелень лісу і трав, чиста джерельна водиця, річка з греблею – це все для
тебе і твоє. В одному чудовому закутку землі, де я все це вперше побачила, воно і досі моє, воно не зрадило мене, воно вітає мене кожен раз, коли я вертаюся до нього. Небо і земля, сонце і річки, гребля і хатки. Я їх захлопленими очима вітаю. А якщо матимете вільний час, а обов'язково його знайдіть, то відвідайте Святу Волинь, Крем'янецький, Ленівецький і Шумський райони, Крем'янець і Почаїв, Вишневець, Великі Бережці. Там залишили свої сліди Шевченко, Леся Українка, Іван Мазепа, Ференц Ліст і багато інших відомих в світі людей. Відвідайте Білу Криницю з її палацом і парком. Данилівград у стіжку Шумського району. А там же музей УПА в Антонівцях, могилу великого духовного наставника і лікаря народного Антіохія. І обов'язково скуштуйте гречаних вареників у Крем'янці. Впізнаваємо і вивчаємо свій рідний край, бо він є наш. Щасливого, плідного і мирного наступного тижня. Побачимось. Thank you.